Вітаю вас в ефірі першого про головне. Програма, що робить події зрозумілішими. У справі п'ятьох екс-беркутівців, звинувачених у вбивствах на Майдані, сьогодні допитали на той час командувача внутрішніх військ Станіслава Шуляка. Знову за допомогою відеоконференції Святошинського суду Києва і Ростовського суду у Росії. І так само, як і Віктора Януковича у понеділок у статусі свідка. Хоча в інших справах колишній силовик так само проходить як підозрюваний. У студії про головне сьогодні Маркіян Галабала, адвокат сімей Героїв Небесної Сотні, і Микола Голомша, за колишній заступник Генерального прокурора України. Вітаю вас. Доброго вечора. Отже, ми вибрали кілька синхронів допитуваного сьогодні Станіслава Шуляка. Слухаємо пряма мова. Можете ідентифікувати цих людей в чорному, які були з оружием і стріляли в людей, в інших? Хто це тоді в такому випадку був? Не були ли це сотрудники внутрішніх військ, або вам відомо о їхній приналежності до іншим родам військ, скажем так, воинских формирований и так далее. Что вам известно об этом? Я не могу сказать о принадлежности людей, которые вели огонь. Я не имею для этого достаточной информации. Какого-то отдельного распоряжения о выдаче огнестрельного оружия личному составу внутренних войск не было. Ни одно подразделение внутренних войск, кроме спецподразделение «Омега», которое было задействовано для несения службы в центральной части города Киева после 18 числа, не было. И я, и подсудимые, которые сейчас находятся на скамье, мы выполняли свои служебные обязанности. Если мы где-то их превысили, то это докажет суд. И я очень надеюсь, что именно мои показания дадут возможность установить істину. П'ятигодинний допит Станіслава Шуляка в Святошинському суді столиці слухав Маркіян Галабала, адвокат родин Героїв Небесної Сотні. Маркіяне, ну, моє враження, не був, не бачив, не пам'ятаю жодних імен конкретних, навіть з датами людина плутається. Цінність цих свідчень для адвокатів Героїв Небесної Сотні? Я би наголосив спочатку на тому, що про допит і Шуляка, і Януковича клопотала, власне, сторона захисту, тобто адвокати тих працівників «Беркуту», які зараз сидять на лаві підсудних. І таким чином вони намагалися спростувати доводи сторони обвинувачення про те, що ні Янукович, ні Шуляк не причетний до розстрілів 20 лютого. Але, на мою думку, їм це не до кінця вдалося, тому що ні Янукович, ні Шуляк на допиті щиро не виглядали. Тому що одні події, вони, наприклад, події 20 лютого, вони зовсім не пам'ятають. В той же час, наприклад, події вже наступного дня, вони погодинно пам'ятають. Чомусь саме цей трагічний день. Так, так. І, власне, провали пам'яті. Є, скажімо, суперечності в цих показах, які, власне, полягають в певному маніпулюванні. Кожен з них доповідає про те, що був постійно на зв'язку з працівниками правоохоронних органів, які спостерігали за подіями на Інститутській. В той же час вони не можуть згадати, які заходи вживалися конкретно цими посадовими особами для припинення розстрілу мирних протестувальників. Ну, щось звідти, от з того, що наговорив сьогодні Станіслав Шуляк, можна виловити цінного чи ні? Тому що ваша колега під час допиту Віктора Януковича сказала, що ми це все проаналізуємо, але так чи інакше, щось звідти все-таки можна взяти і слідству, і адвокатам. В першу чергу, що можна взяти, це те, що в якому напрямку потрібно продовжувати слідство. Тому що все-таки зрозуміло, певні елементи новизни появилися в цих допитах, і це означає тільки те, що слідчим шляхом треба цю всю інформацію перевірити, і очевидно тоді може ще додатково появляться напрямки, в яких варто рухатися. Ну, скажімо, по понеділковому допиту, це причетність певних представників олігархів до подій на Майдані. Сьогоднішнього допиту це, власне, дії спецпідрозділу «Омега», оскільки, власне, вони були з всіх представників внутрішніх військ, саме вони були озброєні вогнепальною зброєю. Тому
певні напрацювання це дозволять, я думаю, реалізувати органу досудового розслідування. Тут ми маємо на увазі слідчі Генеральної прокуратури. Пане Маркіяне, ну все-таки от з того, що розповідають Віктор Янукович, Станіслав Шуляк, от те, що вони говорять, це все перевертає хід подій 18, 19, 20 лютого? Тобто там вони кажуть, що ми задіяли спецназ «Омега», як сьогодні Станіслав Шуляк, вже після нанесення смертельних поранень представникам внутрішніх військ. Це нічого не перевертає, тому що заявлена ними позиція була озвучена і раніше. Про те, що вони не причетні, про те, що невідомо, хто стріляв у протестувальників, тобто нічого нового не дало. Це для розуміння і суду присяжних, і стороні обвинувачення, і, я думаю, стороні захисту. Це ще раз тільки підкреслило про те, що інтереси підсудних тут не враховуються в тому судовому процесі, тому що саме п'яти, Берків, тому що складається ситуація, за якої вони застосовували вогнепальну зброю без жодного наказу, тільки на власний розсуд. Це посилює їхню міру відповідальності і ступінь вини. Саме покази, які давали і Янукович, і Шуляк. Безумовно. Тому що згідно з кримінальним... Вони не допоможуть п'яти ексбарків. Саме цей допит цим людям безумовно, може допомогти. Їм тільки це завалить. Тому що згідно з кримінальним кодексом, обставиною, яка пом'якшує відповідальність, це виконання злочину внаслідок виконання наказу. Це є пом'якшуюча обставина. І через те, що ні організатори цього злочину Янукович і Шуляк, ні самі працівники Беркуту на лаві підсудних не підтверджують про те, що в них був наказ, вони тим самим погіршують можливе покарання, яке буде призначене судом. Дякую. Пане Миколо, ви в 2014 році, одразу після Революції Гідності, були заступником генерального прокурора, ну фактично, я не знаю, були дотичними до розслідування, першого розслідування ще злочинів на Майдані. Ну, які враження від допитів, власне? І наскільки це слідству може допомогти, на вашу думку, говорячи і про те, що сказав Віктор Янукович, і сьогодні Станіслав Шуляк? Ну, я дякую. Я був дійсно першим заступником Генерального прокурора України. Пам'ятаю дуже чудово всі ті обставини. Хотів би відзначити три аспекти – політичний, правовий і проблему або особливість. Перше – політичний. Поява Януковича на допиті в якості свідка була сценарієм, на наш погляд, правників і слідчих, була спробою ввести Януковича в політику. Тобто їхня позиція, підготовлена Кремлем, те, що Янукович і влада не причетні до вбивств, про те, що це сценарій виключно правоохоронних органів. І, на наш погляд, є вже очевидно внутрішня домовленість із владою колишньою Януковича і правоохоронцями, щоб ці брали все на себе. І такий сценарій розігрується, тому що сьогодні Шуляк і підтвердив також, що ніхто нічого не знав, і він не мав ніякої розмови із владою, хоча високо виглядали і прокурори, і адвокати. Вони розстрілювали його питаннями спокійно. Навіть позиція захисту Героїв Небесної Сотні довела його до певної нервозності. Він почав видавати відповідні дані, які, очевидно, до яких не був готовий. Тобто я вважаю, що оцей їх сценарій не вдався, тому що зуміли засвітити не свідка його, а як підозрюваного. І заплутали з самого початку Януковича. А сьогодні правова частина, яку я хотів відзначити, відбулася виключно на користь захисту і прокурорів. Тобто питаннями, а чому, скільки було розмов телефонних із Януковичем, з його спецзв'язком, а чому літав літак в Росію, коли він казав, що літак це випадково. Літак внутрішніх військ. Так, саме так. Не зумів відповісти на питання, чому, тому що він телеграми бив, прийняти і так далі. Тобто сьогодні була постанова та, яка ще невидима для нього, але слідчі роблять висновок на підставі аналізу доказів. Ці всі аналіз цих доказів вказує на те, що він чітко володів інформацією. Зрозуміло було з його відповідей про те, що він чітко орієнтувався, з якого боку стріляли. Хто стріляв, він вказував на методику пересування стріляючих, на чітку компетенцію людей, які нібито були зі зброєю. Це для мене, як для слідчого, було зрозуміло, що він це чітко орієнтувався. І крім того, каже, що жодного разу на Майдані не був.
Він каже, що не був, і тут же розповідає, що там були наглядачі, які йому розповідали. Але він орієнтується з прив'язками. Ну і особливість. Я хотів би відзначити, що для себе я почерпнув, що слідчим органам потрібно зараз дуже серйозно розуміти, що це були спецоперації. В тій спецоперації... Це допити, так? Прошу? Це допити були спецоперації. Ні, це дії на Майдані. Дії на Майдані. Що були задіяні. Коли задіються співробітники спецоперації, вони не пов'язані з командою, скажімо, влади, але вони діють за одне. Тобто їхні команди можуть стріляти у своїх же. І таким чином створюючи ілюзію, що стріляють з боку мітингуючих. І таким чином справляють обманливе враження для слідчих. Слідчі повинні чітко розуміти це, що постанова, вона передбачає такий заплутаний коловорот, що ти можеш, тебе може складатися враження, що стріляли мітингуючі. От недарма закинули таку тезу про те, що Пашинський возив в рушниці, що Парубій був причетний до чогось там і так далі. Тобто тут зараз потрібно чітко орієнтуватися в темі дислокації, в темі дислокації особливо мітингувальників і опозиції. І розуміти, хто був в Україні, хто був з боку стріляючих і з боку майданівців. Тому що, якщо взяти, скажімо, роботу оперативних служб, то 10 квадратних метрів обов'язково було два спецслужбіста, які могли і вчиняти провокативні дії, і могли і стріляти, і виконувати будь-які інші доручення. Тому слідчим зараз це додає відповідних завдань і коригувань в своєму плані розслідування. Маркін. Я би хотів повністю погодитися з Миколою Ярославовичем і підтвердити той факт, це навіть, може, навіть, я дозволю сказати, що це не припущення, що це була спецоперація, погоджена з вищими посадовими особами, тому що слідством встановлено, що о 6:45 ранку Янукович мав телефонні розмови з генералом Лебедєвим, тодішнім зрадником, теперішнім тодішнім головою оборонного відомства, мав телефонні розмови з Якименком, який перебував на посаді голови Служби безпеки, мав телефони з Захарченком. Після цих подій, відповідно, починається ця активна фаза протистоянь, розстріл нібито третьою стороною працівників міліції, постріли протестувальників. Так само неодноразово відбуваються контакти, вже говорячи про Шуляка, 51 контакт з головою спецпідрозділу ОМЕГи Осовалюком, контакти цього самого Шуляка з Януковичем, Захарченком. Тобто вони протягом 20 лютого постійно перебували між собою у контакті. І чому тепер вони не можуть дати суду присяжних відповідь, які заходи вони вживали на припинення розстрілу Майдану? Майданівців це, мабуть, же стає, на жаль, риторичним запитанням, тому що ніяких заходів на припинення розстрілу протестувальників вони не хотіли вживати. Враження, Маркіяне, все-таки готували і Януковича, і Шуляка до допиту. І от що спільне є в їхніх свідченнях сьогоднішніх, понеділкових, що може вказувати на скоординованість якраз цих допитів і, власне, ну, теж певну спецоперацію? Безумовно, що підготовка велася і велася серйозно. Мене здивувало те, що після 3 років некористування українською мовою в Російській Федерації Віктор Федорович Янукович досить добре відновив свої знання української мови. Це означає, що його перед допитом справді з ним працювали репетитори, тобто для того, щоб відновити володіння українською мовою, тому що 3 роки користування – це все-таки великий термін, особливо враховуючи, що для нього українська мова не є рідною мовою спілкування. Шуляка так само готували, при цьому вже готували навіть, можливо, краще з цієї точки зору, щоб вони намагалися уникнути власне, сторона Януковича, сторона Шуляка, тих помилок, які Янукович допустив на допиті в понеділок. Вже було видно, що Шуляку вже дали більш чіткі інструкції з тим, щоб він не відходив від питань вліво і вправо. В нього була заготовлена фабула, на яку він намагався дати відповідь. Пане Микола, ну а те, що тут у допитах Янукович і Шуляк проходять як свідки, в інших справах проходять як підозрювані. Януковича звинуватили в понеділок вже в державній зраді, викликають його на допит. Тут от ця правова колізія, вона може мати якийсь вплив на
подальше переслідування і Януковича, і Шуляка? Звісно, те, що вони тут проходять як свідки. Звісно, що на всі запити української сторони ні Шуляка, ні Януковича не видавали навіть інформації, що вони присутні в Росії, і не випускали для участі в таких слідчих діях. А тут з власної ініціативи і Шуляк погодився давати показання Януковича як свідок. Ну, можна розцінювати по-різному. Якщо з правової точки зору, то звісно, що це є некоректно. І це є у порушення вимог статті кримінально-процесуального закону. Тому що кримінально-процесуальний закон передбачає, що особа, яка буде допитана в майбутньому у якості підозрюваного та обвинуваченого, не може бути допитана в якості свідка. І законодавець визначив, що такі докази не можуть бути допущені в справі як докази судом. Тому можуть бути колізії, тому що по предмету їх допитують, і вони дають свідчення. Дуже великою помилкою було допит Януковича у можливості надати йому вільно говорити. Треба було чітко не йти по сценарію захисту беркутівців, а чітко поставити його в предмет того, чого вони його запросили. І не давати йому можливості висловлювати позицію, яка вже була сценарно підготовлена. Аналогічно сьогодні, в принципі, якщо з точки зору КПК подивитись, то оці докази можуть бути в майбутньому недопущені, якщо Шуляк буде переведений у ранг підозрюваного. Тому що сьогодні його попереджали про кримінальну відповідальність за ухилення від дачі показів і за здачу завідомо неправдивих показів. Тому підозрюваний і обвинувачений не попереджається про таку відповідальність. Оце є ті колізії, які можуть бути в майбутньому. А взагалі ці покази, їх можна використати в суді? Безперечно. За безперечно, нашим законодавством і долучити до матеріалів? Безперечно, що вони будуть залучені, вони обов'язково мають бути залучені, і вони будуть залучені у кримінальній справі щодо підсудніх беркутівців, яких сьогодні притягують до відповідальності. Просто я бачив думку експертів, що от в режимі якраз відеоконференції зібрані покази, вони, ну, сумнівні. Тут, для як на мене, все-таки можливо там чіплятися до цього формалізму, чи можна, чи не можна, але однозначно, що міжнародні угоди України підтверджують можливість вчинення процесуальних дій між Російською Федерацією і Україною. Є Європейська конвенція про надання правової допомоги в кримінальних справах, так звана Мінська угода, діюча між Україною і Російською, про надання Російською Федерацією про надання правової допомоги. Тому в цілому юридична чистота цього процесу була, на мою думку, дотримана. І те, що вони перебувають є певна колізія, що тут в них подвійний статус виходить і підозрюваних, і свідків, але разом з цим така ситуація склалася виключно, наголошую, через вибірковий підхід Російської Федерації до задоволення клопотань України про надання правової допомоги. Тобто вони просто, вибачте, відфутболювали всі наші запити про екстрадицію Януковича, про екстрадицію Шуляка, про їх допит якості підозрюваного і вибрали тільки ті запити, які були задоволені Святошинським районним судом, повторюся, за клопотанням адвокатів беркутівців. Пане Микола, тепер загалом розслідування. Я хотів би оцінити розслідування вбивств на Майдані. Ви в 2014 році власне займалися тим. От то, що зробило слідство якраз на першому етапі, і те, що зараз зроблено, наскільки от відрізняються здобутки? Ну і власне на першому етапі чи не було втрачено час? На першому етапі не було втрачено час, була проблема, тому що була анексія Криму, анексія Сходу країни, і фактично були проблеми навіть в допитах беркутівців, тому що їх відправляли на Схід воювати, і повертали звідти, і так далі. Але суть в тому, ви пригадуєте, оця така велика широкомасштабна прес-конференція трьох керівників силових відомств, яка була, вказала конкретну дислокацію всіх підрозділів, задіяних тітушок і таке інше. При тому було, я тоді відповідав за організацію роботи в органах прокуратури, і було підготовлено розпорядження від імені ВО Генерального прокурора про заслуховування цієї справи двічі на тиждень. І тоді була дуже активна робота, були серйозні зауваження оперативним підрозділам, були навіть сварки, але робота кипіла.
І, на мій погляд, потім вона призупинилась, коли змінили генерального прокурора і розпочалась кадрова чехарда, коли послабився контроль, і фактично за цю справу треба було вже забути. Там мало бути заочне засудження, процедура заочного засудження є. І я хотів би дати пораду зараз слідчим і генеральному прокуророві, що терміново потрібно посилити розслідування в плані організації. Треба задіяти Міністерство юстиції, Міністерство закордонних справ, тому що є міжнародно-правові проблеми. Вони стосуються роботи Інтерполу, де вони ставлять якісь незрозумілі для нас бар'єри, кажуть про те, що ми не будемо оголошувати в міжнародний розшук, якщо не буде економічних злочинів, що це таке, тому що там працюють росіяни, а наші не допрацьовують. Є проблема, яка стосується самої організації роботи слідчих у забезпеченні матеріальному, координації дій, щоб були чітко, щоб працювали оперативні підрозділи, щоб не було пустих відписок і не носіння тільки повісток, а щоб була оперативна інформація і забезпечення слідчих саме оперативною інформацією. Я думаю, що, крім іншого, треба ж розуміти, що процедура заочного засудження буде десь до, я не пам'ятаю, до січня чи до лютого. І зараз треба продумати алгоритм, це безпосередньо генеральному прокуророві, тому що всі міністерства і відомства мають бути задіяні в допомогу. Там треба дещо причесати наше законодавство бюрократичне, тому що ми так і не зуміли систему поміняти. А ви подивіться, на кожному кроці парадокси. Так? Коли стоїть питання затримання убивць, так званих вбивць Бузини, то там є підстава і затримують людей, тримають їх. А коли стоїть питання про затримання людей, які вбивали на Майдані, кажуть, так ви подивіться закон, або безпосереднє затримання на місці злочину, а пізніше вже проблеми і так далі. Тобто всі оці моменти процедурні мають бути враховані і має бути чітка, безперебійна робота, алгоритм, чіткий під координацією однієї людини. І тим не менше, тобто ніхто ж не знімає питань до якості підготовлених матеріалів, які направляються в Інтерпол чи в Міжнародний кримінальний суд. Там чомусь справу поки що не беруть до розгляду, я так розумію, Маркіян. Ну і взагалі, от ваша думка все-таки, як оцінити прогрес? От ми наближаємося до четвертої річниці розстрілів на Майдані. 17-й рік, третьої річниці. Тобто, чи є враження, що слідство десь там уперлося і далі рухатися не може? Три питання прозвучало. Дві хвилини, Почну з кінця. Рух є. І на моє особисте враження, оскільки я з самого початку перебуваю власне, в цьому провадженні, як представник потерпілих, що середньостатистична швидкість розслідування десь така сама протягом 3 років. Зараз слідство, слава Богу, більш-менш є успіхи по частині виконавців, але як тільки слідство піднімається трохи вище, тих осіб, які присутні, наголошую, на території України і працюють надалі, наприклад, в цьому самому Міністерстві внутрішніх справ чи Службі безпеки України або в інших органів, тут починається певна протидія. По якості матеріалів в Інтерпол були певні питання, і справді от робота і Генеральної прокуратури, і Національного бюро Інтерполу, яке входить в підвідомчість МВС, виникають питання, але разом з тим Інтерпол – це досить така все-таки специфічна організація і далеко не верховенство права і верховенство закону там власне керуються очільники Інтерполу, там значною мірою присутні певні політичні мотиви власне в цій органі, які знаходяться в Ліоні. По Міжнародному кримінальному суду, безумовно, тут позиція України як держави. Як держави є дуже суперечливою і взагалі сумнівною. Тобто ми подали 2 заявки в МКС, прошу розслідувати злочини на Майдані, в Криму і в Донбасі. Разом з тим, за останній рік Генеральна прокуратура не надала жодних матеріалів по цим справах, оце їхній є прямий обов'язок. І, звичайно, тут є якийсь певний прокол в законодавчій роботі, оскільки ратифікація Римського статуту Міжнародного кримінального суду не обґрунтовано, наголошую, не обґрунтовано, була відкладена на 3 роки. Дякую вам. Ну і коротко, є ще час для репліки, пане Миколо. Все-таки, чинники, від яких залежить успішне розслідування справи зараз? Тому що суспільству треба буде щось сказати в лютому 2017 року. Кілька секунд. Має бути обов'язково, я наголошую, складений чіткий алгоритм, розуміючи, що час буде вичерпано із завершенням часу заочного засудження. Тому мають бути скоординовані дії. І має працювати як єдиний організм і Служба безпеки, і органи внутрішніх справ.
Дякую вам. Це була програма «Про головне». Побачимось з вами в понеділок о 19:30. Все буде добре.